Вітаю всіх на моєму каналі. Я Юлія. Дякую, що дивитесь моє нове відео. 14 червня. Розповідаю, який стан наших грядок. Це зараз показую картоплю. Вона посаджена була невеличкою грядкою 31 травня. Трохи далі за картоплею огірок, томати і перці в соломі. Все на місці. Для тих, хто турбувався, що гуляє земля, рослини ростуть, розвиваються. Робимо все для того, щоб покращити нашу грядку. Всім дякую ще раз, що підписуєтесь на мій канал. Буду дуже рада лайкам. Бажаю всім хорошого вечора.